Доброго вечора. Вітаємо вас на телеканалі СК1. Це прямий ефір, відкрита студія. І сьогоднішня тема – весняні пожежі. Цьогоріч кількість пожеж просто б'є рекорди. Разом з минулорічною травою вогонь забирає оселі, а також людські життя. Ось декілька днів тому вогонь забрав життя подружжя, яке спалювало тогорічну траву. Які ж причини великої кількості загорянь? Як карають і чи карають взагалі паліїв? Як шкодить нашому здоров'ю дим від спалювання сухої трави, сміття, а також листя? І яка альтернатива спалювання органічного непотребу? Про це та не тільки ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Сьогодні у студії Олег Шахрай, заступник начальника управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Добрий вечір. Добрий вечір. Володимир Дубовий, доктор сільськогосподарських наук, заслужений працівник сільського господарства України, професор, завідувач кафедри загальної екології. Добрий вечір. Також у студії Руслан Карчевський, це директор державного підприємства «Житомирське лісове господарство». Вітаю. Доброго вечора. Ну що ж, перше запитання. В чому причина такої великої кількості пожеж? Гинуть люди, горять старовинні церкви, оселі. В чому причина? Ну, по-перше, кожного року у нас трапляються з настанням цього літнього такого сезону теплого, кожного року у нас трапляються пожежі. Значить, саме на відкритих місцевостях, і основна причина їх – це саме спалювання сухої трави людьми. Тобто це людська недбалість. Якщо порівнювати, брати статистику, от останні цифри, значить, уже станом на сьогоднішній день в області у нас виникло 1875 пожеж. Це на 190%, тобто в три рази більше, ніж в минулому році в цей період. В цей період у нас було 650 пожеж. Значить, внаслідок пожеж вже загинуло 30 осіб, на жаль, мешканців області, і 23 травмовано. Якщо брати от серед загальної кількості пожеж, що виникали в нас в області, то з початку року, значить, тільки 1312 пожеж, а це 70% усіх пожеж з початку року, це виникли на відкритій території. І їх пік якраз припав на цей період з лютого, значить, по сьогоднішній день. І, на жаль, цей період ще не закінчився, тому що випалювання сухої трави у нас продовжується, і люди продовжують. Ну, зараз нам сприяє погода, і ми надіємося, що цей дощ трошки протримається, для того, щоб не було можливості людям випалювати траву. Основна причина всіх оцих пожеж і оцієї недбалості – це людська халатність, людська свідомість, це ті роботи, які необхідно було провести без випалювання, хочуть зробити якнайшвидше, думають, що контролюють випалювання трави, значить, але воно переростає в ті от трагічні наслідки, які ви вже сказали. Ну, для прикладу, я можу просто навести ще декілька прикладів з останніх. Наприклад, перше травмування, ну і, на жаль, загибель, це було, значить, 19 лютого ще. Я вже сказав, що з лютого місяця у нас розпочалися оцей саме сезон, весняний, так назвемо. Значить, в селі Шершні Коростенського району під час спалювання залишків рослинності на власному городі 69-річний господар отримав 40% опіків тіла. Значить, він проживав сам і мав проблеми зі здоров'ям, погано ходив. Від сухої трави вогонь перекинувся йому на ноги, і потім чоловік впав у саме вогнище. Значить, його знайшли сусіди, які викликали швидку допомогу. На жаль, через 19 діб потерпілий помер в опіковому відділенні лікарні. Такі випадки вже у нас на сьогоднішній день зафіксовано 4, правильно ви сказали, останній випадок це було подружжя в Баранівському районі. Але бувають і курйозні випадки, наприклад, в Радомишльському районі господарка помешкання випалювала траву і спалила сусіду дві машини. Теж збиток нанесений, дуже великий, теж не розрахувавши того, що вона вважала, що полум'я контрольоване, що пожежа, що ця трава не буде так швидко розповсюджуватись. На жаль, згоріли два автомобіля
у сусіда. Як ви думаєте, чому саме ось у 5-6 разів стало більше випадків спалювання минулорічної трави? Ну, знаєте, в минулому році у нас весняний період такий розпочався десь з початку квітня. І він розпочався дуже швидко. Значить, зійшов сніг, прийшло тепло, значить, і трава швидко зазеленіла. І тому таких випадків було набагато менше. В цьому році у нас з лютого місяця, коли зійшов сніг, значить, почало пригрівати сонечко. І люди почали випалювати траву, і був час, от починаючи з лютого, я вже казав, 19 лютого перша загибель була, значить, починаючи з 19 лютого по сьогоднішній день, люди продовжують випалювати траву, тільки от останні дні у нас пішов дощ, і можливо цей дощ зараз дасть ріст зеленої трави, і не буде такого розповсюдження отого масового явища випалювання трави. Пане Володимире, ви погоджуєтеся? В чому причина, на вашу думку? Ви знаєте, я дуже дякую, що ви запросили мене. Тому що з цього приводу я хочу сказати слідуюче. Ви, пане Олексій, сказали, що спалюють непотріб. Ви знаєте, це дуже потріб, це дуже корисна речовина, тому що я восхищаюся, я в великому захваті від природних даних нашої країни. Тому що коли ця трава зараз є, її надзвичайно багато, я все дивлюсь, і перед моїми очима стоїть прекрасні куски м'яса. Тобто, скільки ми могли б виростити тварин, скільки ми могли б дати користі для нашої економіки, для наших людей. І тому то мені кажеться, що природа і ці бур'яни, які ростуть, вони нас спасають від голоду. Тому якби не було бур'янів, у нас була пустиня. Тому що саме бур'яни дають можливість утримати родючість. І от що саме цікаво, що та суха трава, яка є, да, ми привикли, щоб чистенько було, гладенько. Ні, для природи це великий злочин. Ми навіть прекрасно знаємо такий термін, що якщо ти хочеш бути ворогом собаки, то створи йому домашні умови. То й собака в домашніх умовах, він видумає, що йому хорошо, ужас. Так само і тут виходить, що трава, яка є, будь ласка, ми зараз їмо продукцію ту, яка вирощена на 100-200-літній, будемо говорити так, давності заготовлення. Тому що трава, яка зараз росте, яка вона повинна перейти в відмерлі рештки, це буде якраз той торф, якраз буде та органічна маса, яка вкрай необхідна для самих мікроорганізмів, які є в ґрунті. І тому-то мені кажеться, що саме відсутність тварин немає потреби в цьому і порождає таке, що у нас багато самих, так сказати, самих бур'янів. Що я хотів би ще сказати? Що ми повинні ще думати, що буває іще самозапалення. Але опять-таки в цьому самозапаленні опять рука людини дуже хороша. Залишилася бутилку, скляна бутилка сталася. Я вам розкажу власний досвід. Коли в мене на лоджії стояла трьохлітрова банка березового соку, і буквально телефонує сусідка, що у вас щось на балконі горить, щось димить. Я коли прибіг, подивився, я був шокований. Буквально на відстані 3 метри банка стоїть, значить, тканина, тряпки лежать, будемо говорити так. Фокусується, і вже декілька разів було, завдяки тому, що сонце пробивається на балкон десь 2-3 години вранці, все. Тобто і тут цей фактор спрацьовує. Тому то мені кажеться, от що потрібно. Що ми часто привикли дивитися на красоту в парку, в природі, зовсім, давайте приймемо такі слова, такими споплюженими поглядами. Ми якщо заходимо в парк, що там чистесенько вирібано все, травичечка росте, все проще, ми не думаємо за ті рослини, за ті дерева, які ми посадили на звичайний голодний пайок. Їм нічого жити, їм нічого питатись пожежні речовини. До цього ми повернемось, і невеличка ремарочка, коли я говорив про непотріб, я ні в якому разі не мав на увазі суху траву, я мав на увазі різноманітне сміття. Давайте долучаємо до розмови пана Руслана. Яка у вас статистика стосовно лісових пожеж загальної кількості? На щастя, в цьому році в нас невелика кількість пожеж в наших екосистемах, тому що
де державна лісова охорона вже навчена роками, вже є відповідна практика, відповідні напрацювання, які дозволяють нам вберегтися, які дозволяють нам провести профілактичні заходи для недопущення розповсюдження і перед тим виникнення вогню. Ми створюємо мінералізовані смуги, ми прибираємо порубкові рештки вчасно. Державна лісова охорона знаходиться постійно, можна сказати, в повній бойовій готовності, щоб не допустити виникнення та розповсюдження вогню. Але, звичайно, за всім слідкувати не можна. Людина знайде можливості, знайде бажання все ж таки випалити під різними причинами. Це як і випалювання луків для того, щоб краще росла трава, щоб потім випасати худобу, випасати домашніх тварин. Але я хотів би сказати, що нормальний господар, він не допустить залишків минулорічної трави у себе на сінокосі. Це нелогічно і це ненормально. Він збере урожай до останньої травинки. І як наслідок, в результаті цих дій в цьому році виникла велика пожежа, я би сказав, катастрофа, тим більше, що вона виникла в природному заповіднику Дрівлянський, який створено на землях Народицького району. Це там, де ледь не згоріла 200-річна церква. Так, це вкриті лісом, вкриті лісом землі. Двоє дідуби займалися гасінням. Тушінням цієї пожежі. 760 гектарів, можна сказати, знищено. Хто знає, які будуть наслідки в подальшому. Причина, знову ж таки, суха трава? Причина, знову ж таки, суха трава, безконтрольне випалювання. Більше того, я скажу, що цей заповідник був створений на землях, які сильно забруднені радіоактивними нуклідами. От, а це, у свою чергу, призводить до викиду їх у повітря. І, як наслідок, знову ж той самий захворювання, піднімається рівень ракових захворювань і таке інше. Я просто я зараз говорю спокійно, але відчуття переповнюють. Особливо відчуття переповнюють почуття тоді, коли дивишся, як молоді, як пенсіонери, не дивлячись, не думаючи про наслідки для себе, перш за все. Я вже не кажу про природу, вони там мало що про її знають і не хочуть знати. А для себе наслідки спалюють траву, спалюють пластик, що категорично заборонено, що категорично неможливо робити, тому що викидаються у повітря такі сполуки, які людина не може переробити, які викликають страшні захворювання, як в молодих дітей, особливо вразливі, це молоді діти і літні люди. І ми розробили ось в цьому році таку пам'ятку від нашого підприємства, чим небезпечний дим. Звичайно, ми не розклеюємо їх на парканах, на стопах. Можете розвернути, щоб було видно її. Але ми роздаємо їх кожного разу, коли бачимо випалювання чи то трави, чи то сміття, чи то невідомо чого. Десь в глибині своєї підсвідомості я можу, наприклад, допустити випалювання якоїсь там трави, хоча це нелогічно і ненормально. Але поясніть мені, будь ласка, шановні земляки, для чого ми спалюємо очерет? Що там ми хочемо виростити? Що там ми хочемо побачити? Після спалювання очерету залишаються обгорілі стерчини, залишається краса в лапках. Згорають гнізда птахів, згорають гнізда пернатої дичини, яка вже почала відкладати яйця для подальшого розмноження. Що ми там хочемо побачити, яку красу ми там хочемо навести? Я хотів би звернутися просто до людей, щоб подумали про наслідки для себе, для природи. Дійсно, вибачте за емоції, тому що вони переповнюють. Я хочу доповнити Олександра. Саме випалювання, само випалювання оцього очерету в Одеській області призвело до того, що для гасіння такої масштабної пожежі, значить, нашими підрозділами була залучена авіація, тому що не можна було зупинити оце розповсюдження сухого вогню по сухому очерету. І воно вже підходило до населених пунктів і могло призвести до пожежі, до знищення, до загоряння житлових будинків. Пане Олег, 10 квітня відбулося чергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, і там говорили про заходи, які потрібно вжити для підготовки населених пунктів та об'єктів Житомирської області
до весняно-літнього пожежонебезпечного періоду. Що це за заходи? І, можливо, цю комісію потрібно було раніше проводити? Позачергову, а не чергову? Ну, розумієте, правильно сказав пан Руслан. Значить, уже лісова, державна лісова охорона, вони вже підготувалися. Там заходами теж передбачено завдання для них влаштування тих же самих мінералізованих смуг і все інше. Тобто це ці заходи були розроблені, значить, нашим управлінням з урахуванням тих причин пожежі, які виникають в цей період весняно-літній. Значить, це були проаналізовано ті заходи, які були виконані в минулому році, які стали дієві, які необхідно, що було необхідно змінити. І кожному управлінню, кожним органам місцевого самоврядування були надані відповідні пропозиції до того, що необхідно було зробити. Да, ця комісія була планова. І, можливо, потрібно було її зробити і позапланово раніше, але ми не стояли, як я вже сказав, і державна лісова охорона, і Житомиробласагроліс, також підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Вже ця роз'яснювальна робота підрозділами їхніми, нашими і всіх ті пожежонебезпечні, які мають пожежонебезпечні території, почалася ще з лютого місяця. Значить, ми розповідали. Значить, всі ми чекали, що буде там льодохід, буде льод сходить, що дуже не буде такого швидкого розповсюдження, ну, сніготаяння, а буде трохи він лежать. Ну, бачите, трапилося як трапилося, але роботу щодо запобігання цих пожеж, я ще раз кажу, вона була розпочата ще з лютого місяця, були підключені всі відомства, так же саме органи місцевого самоврядування і все інше. То на цій комісії вже ті заходи, які на сьогоднішній день вже виконуються, вже вони робляться по всім напрямкам, були вони просто затверджені офіційно рішенням комісії ТБНС. Так що тут не можна сказати, що вони були трошки запізніли, ну, тому що до цього часу діяли заходи, які були прийняті минулою комісією. Як взагалі реагують співробітники ДСНС на повідомлення про загоряння? Чи виїжджають на усі виклики? Як це перевіряється? Знаєте, на сьогоднішній день в кожному підрозділі Державної служби надзвичайної ситуації у нас стоять, скажімо так, пристрої, які записують розмову. Значить, я попрошу включити відео, яке називається «Робота ДСНС». Паралельно з тим, що ви будете говорити, наші глядачі зможуть побачити вашу роботу, да, ваших підрозділів. Будь ласка, продовжуйте. Тому на сьогоднішній день кожен дзвінок на номер 101, значить, він обов'язково записується. І тому тут не можна сказати, що підрозділ не виїхав, чи ми не отримали сигнал. Значить, кожен сигнал, який надходить за номером 101, значить, він записується. Ми приймаємо повідомлення і в усіх випадках направляється туди пожежний підрозділ. Можливо, трапиться ситуація така, що в нас в якомусь районі перебуває там один підрозділ, наприклад, пожежної охорони на одному автомобілі. І в цей час він працює, значить, в іншому населеному пункті. Але трапляється пожежа в другій стороні цього ж району. Значить, тому, відповідно до плану залучення сил та засобів, значить, наш оператор центрального пульта направляє найближчий пожежний автомобіль до цього місця загорання. Тому сказати, що пожежні підрозділи на якусь пожежу не виїхали, такого сказати, ну, такого просто недопустимо. Значить, будь-який виклик, ми приймаємо участь, виїжджаємо. Якщо у нас при виїзді на пожежу, значить, автомобіль виїхав і в частині нікого не залишилось, значить, є відповідна інструкція, за якою диспетчер піднімає резервний караул, тобто людей оповіщають, вони приходять і займають місце в резервному автомобілі. Для того, щоб потім, якщо необхідно буде, треба надати допомогу, можливо, гасити пожежу в іншому місці, значить, виїжджає туди резервний караул. Що робити в випадку, коли їде людина десь серед лісу, в полі, де немає, якби, людей, які там проживають? Як повідомити про таку пожежу, яка сталася десь у полі чи в лісі? Ну, ви знаєте, кожна дорога у нас в кожному районі є своя пожежна частина, так скажемо, і свій підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій. Значить, і їхньою основною задачею під час навчання
значить, під час навчання, це саме є вивчення району виїзду. І тому, якщо людина, орієнтуючись, скаже, що я знаходжусь між селами там, там Іванків там, або ще якимсь селом, то наш диспетчер, який перебуває в частині, він прекрасно орієнтується, де це може бути, значить, яка це ситуація. Можливо, задасть пару деяких питань наводящих, для того, щоб зрозуміти, на якому ділянці дороги, значить, саме це знаходиться. Оскільки ми в прямому ефірі, у нас є телефонні дзвіночки, і вже хтось до нас зателефонував. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір, говоріть. Ну, я за що кажу, що мені треба, щоб, знаєте що? Оце, що про що говорять ці люди, діти підпалюють траву. Навіщо діти підпалюють траву? А в чому ваше конкретне запитання до наших гостей? Тому що дітей треба трошки провчити, тому що діти не повинні підпалювати траву. Вони навіть не знають, що це таке. Діти, сьогодні їм люди покупляли планшети і комп'ютери. Вони ж не знають, що це оце таке робиться. Ми почули і зрозуміли ваше запитання. Ні, у нас були випадки, що були дитячі пустощі і було загаляння трави. Значить, але повірте, що робота саме з дітьми у нас проходить дуже і дуже добре. Значить, починаючи з дитячих дитячого садка, школа, значить, і навчальні заклади, наші фахівці постійно, починаючи з ігрової форми і закінчуючи там тестами, лекціями і, значить, про різними ігровими вікторинами проводять відповідні навчання. І дуже тому, якщо брати статистику, то якщо брати, ще раз кажу, якщо брати років 10 назад, то у нас випадків пожеж від дитячих пустощів, значить, ми мали відсоток там 10-11%. На сьогоднішній день у нас відсоток пожеж від дитячих пустощів складає там 0,7%, тобто до 1%. Це, звичайно, теж погано, ми над цим працюємо, але цей відсоток з року в рік знижується. Пане Володимире, ви як представник вузу, розкажіть, як саме у вузах іде ось ця роз'яснювальна інформаційна робота? Ви знаєте, я хочу сказати, трошки зараз я дозволю дати відповідь на питання, подякувати цьому нашому додзвонювачу, який дійсно правильно сказав. І от наша задача не чекати, що хтось прийде з вчителів, зробить зауваження самій дитині, а ми самі, дорослі, повинні це зробити. І тому-то я знаю, що в нас в університеті тут є дисципліни, які читаються абсолютно. Тут все наскільки проводиться наглядно і конкретно, що я думаю, я не буду пересказувати зміст тих предметів, але хочу сказати одне, що їм, студентам, ставиться основна задача, що вони самі власним прикладом показували. І от ми говоримо, що, скажімо, навіть із сухої трави, от я буквально час тому, як приїхав з Львова, от, і представ собі, на цій відстані від Львова до Житомира, це не буде в оправдання самого Житомира, але по цій трасі постійно бачимо згарища. Це просто жах. І тому-то моя така позиція в цьому плані, що екологічна культура в нас спить, понімаєте? Немає її такої. Я 2 роки тому спільно написав книжку «Екологічна культура». Це теж їм підказали цю ідею самі студенти, тому що в них надзвичайно було багато питань, от, дискусії, і вони поклали в основу. І що саме важливе, що все те, що в нас горить, я маю на увазі, це крім пластика, понятно, це жах, про це пан Руслан сказав, краще доповнити тут нічого. Но хочу сказати одне, що все те, що нам дає природа, і мені дуже прикро, коли даже інколи говорять про те, що суха трава, сам скошуємо, використовуємо її для спалювання там в котельнях, значить, і там і обігріваємо, і так далі, це також злочин. Тому що все, що вирішена трава, солома, вона була, повинна бути повернута на поле. У нас, на превеликий жаль, ви знаєте, я коли
10 років тому я був в Китаї, і Сянцзянський округ біля гір Тяньшані, ви собі не можете представити, нічого немає. Пісок, глина, камінь. Вдоль дороги тече струмочок, росте тополя. Саме найкраще будівельне дерево в них. Розумієте? В них нічого. І от коли вони побачать, що є рослини, понімаєте, вони приїжджали коли до нас в Миронівку, в інститут пшениці, і коли вони бачили оцю всю зелень, вони просто не могли, ну, раділи, вони знали, що скільки природа дає прекрасну, так сказати, благодаті, яку нам треба використати. Вони дивляться на наше поле, кажуть, скільки ви разів поливаєте? В них там тільки поливаєш далі. Так ми не поливаємо. Вони не вірять цього, розумієте? Тому то я хотів би більше звернути увагу. Якщо в нас є такі участки після розробки кар'єрів і так інші поля пустуючі, саме найкращий спосіб законсервувати землю – це посадити там ліс. Найти, щоб там не були, так сказати, самосіви. А буквально, я думаю, що тут лісників я хліб забирати не буду, вони знають, як в таких випадках зробити. І саме найкращий спосіб, що якщо ми там посадимо, як там висаджувати паралельно там сосна, береза і тому подібне, то вже є свої проблеми. То саме таким шляхом ми можемо утримати розповсюдження цієї неякісної рослинності на даному етапі. Тому що я ще раз підчеркую, що кожна рослинка, яка є, вона виконує свою природну функцію. Наша задача людини – віднайти її і правильно реалізувати. От тут і є секрет нашого навчання, тому що саме найбільше, що цінне в нас, і воно дуже хорошо окупується в наступних поколіннях, це освіта і наука. Тобто те, що ми можемо донести до покоління нашого, той, який йде на заміну нам, і що вони всі кращі традиції, які в нас є, вони взяли собі на зброєння. Зараз ми з вами йдемо на невеличку рекламну паузу. Після неї ви можете телефонувати, задавати питання нашим гостям, або якщо у вас є якісь коментарі, тому дочекайтеся, повернемось після реклами. Ну що ж, продовжуємо нашу дискусію. Я хотів би поговорити про збитки. Саме ось які збитки завдають люди, коли випалюють траву, сміття, листя. Що які збитки? Ну, давайте я, напевно, розпочну з офіційної статистики. Ну, я вже сказав, 1300 майже пожеж тільки на відкритих територіях. На сьогоднішній день у нас вже економічні втрати від пожеж збільшились на 50% порівняно з минулим роком, значить, і становлять 114 мільйонів 921 тисячу гривень. Значить, із них 26 мільйонів 230 тисяч гривень – це прямих збитків від пожежі. Значить, що таке прямі і побічні збитки? Я просто поясню. Значить, прямі збитки – це то, що було втрачено під час пожежі, це пошкодження того майна, житлового будинку, можливо, території, там, як я вже казав, автомобілів і все інше. Значить, побічні збитки – це то, що було нанесено, по-перше, це виїзд і праця пожежних на ліквідацію аварії, тобто на що держава вже витратила кошти для ліквідації цієї аварії. Значить, це ті побічні збитки, які необхідно для приведення у відповідність отої пошкодженої території. Я тільки от назвав ті статистичні дані. Але я думаю, що мої колеги мене доповнять. Є а у вас взагалі є дані, скільки коштує один виїзд бригади на виклик? Так, значить, на сьогоднішній день у нас є розрахунки стосовно виїзду пожежного автомобіля на пожежу. Якщо, наприклад, у нас йде виклик і він хибний, значить, і ну, як у нас зараз бувають часто, викликають там на хибні виклики, і тоді правоохоронні органи займаються цими, то збиток державі наноситься, значить, у близько 20 тисяч гривень. За один виклик. За один виклик, так. Да. Тобто я вже не кажу про працю і скільки буде працювати пожежний автомобіль. Тому що це пальне, це робота пожежних. Як вже ми
казали, от остання пожежа лісова, значить, вона зайняла гасіння майже там 2 доби. Тобто 2 доби у нас 19 пожежних автомобілів, люди працювали там, не виходячи із цього заповідника, гасили пожежу. Тобто і це от ті побічні економічні збитки, які наносяться на сьогоднішній день держави. Ці збитки лягають на державу, чи винуватці як частину компенсують? Ну, ви знаєте, якщо, наприклад, у нас виникають пожежі від підпалу, кожна пожежа, на кожну пожежу ми проводимо, складаємо відповідний акт і направляємо матеріали до правоохоронних органів, тобто до поліції. Значить, поліція або збуджує кримінальну справу, або її, значить, закриває. І в нас є випадки, коли трапляються пожежі від підпалу. Значить, і от там оці побічні і прямі збитки вже відшкодовує той палій, який наніс їх державі. А таких випадків, на жаль, у нас в минулому році, значить, було там близько 18. А основне, звичайно, це небережне поводження з вогнем і того палія, на жаль, знайти не вдається. Тому відшкодувати нема з кого. А якщо і знайдеш його, то доказати його вину – це все одно, що зливить вітру в полі. Давайте будемо відвертими. В мене є така інформація, що палити листя і суху траву взагалі забороняє законодавство, так? І за такі дії можна отримати штраф від 340 до 1360 гривень, а якщо це роблять підприємці, то від 850 до 1700 гривень. Пане Володимире, як ви вважаєте, чи достатні ось такі розміри штрафів? Ви знаєте, покласти на гроші ті збитки, які ми задаємо природі, це капля, це просто сміх, розумієте? Так, тому, навіть виїзд бригади, ми почули, це 20 тисяч. Це просто, не знаю, як можна було до такого додуматися, розумієте? Тому що, представте собі, коли ми спалюємо листя, а ведь ми даже можемо собі дуже прости провести досвід. Будь ласка, зайдіть в будь-який парк, в будь-яку лісополосу, догляньте нормально. Да? Ви, яка там не була посуха, що там не було на вулиці, ви розгребіть листочки, бачите, волога, прекрасна земелька. Розумієте? Це прекрасна мульча. І ні в якому разі не потрібно робити чистоту. Я вам наведу такий приклад. Політехнічний університет в Києві. Дерева почали останній час, буквально не так давно по телебаченню бачу, засихають, да, там 40-50 років тим деревам і так далі. Вигрібають там ідеально, наскільки мені відомо, просто там листочки, там віночком замітають. А друге стоїть питання, а чи ми даємо якусь поживу цим деревам? Чи вони здатні якусь отримувати додаткове живлення? Немає. Розумієте? Тобто дерево живе, а як кажуть в народі, на похиле дерево всі кози скачуть. Розумієте? Коли воно починає хворіти недостатньо живлення, появляється енна кількість. Я вам хочу сказати, що зараз омила, яка зараз так прогресує в нас, це просто страшно. Так? Це теж елемент, наскільки такого занедбалого ставлення самої людини до оточуючого середовища. І хочу сказати, що навіть те листя, яке спалили, так, травичка, яка там, ми скільки повишаємо, ви правильно сказали, за концентрацію радіонуклідів, що піднімається в повітря, яка енна кількість, маса, яка велика, яка мігрує в другі зони. Так? А ще, що саме цікаво, що на перший погляд, начебто, ми отримуємо прекрасний ріст трави. Трава починає там інтенсивно рости. Но це обманчиво. Ця трава, вона поглинає таку кількість концентрації радіоактивних елементів, яких стосується нашої зони, що цю траву ні в якому разі не потрібно використовувати взагалі. І що саме обідно, що ми повністю позбавляємо рослин органічних рештків. А якщо є органіка, як можна примінити такий журналістський термін, в ґрунті, то є можливість ґрунту утримувати саму вологу. В чому оригінальність цієї весни в цьому році? Як не є, то кожна весна має свої нюанси. З якими нюансами в історії війде наша весна, цьогорічна весна? Оригінальність в тому, що в нас надзвичайно низькі температури вночі і днем, тобто
амплітуда дуже велика. І я хотів би, щоб кожний вдома провів в себе дуже простий досвід. Може, він це бачив, робив це, не звертав увагу. Копни лопатою ямку з обіда, вона буде сухенька. Вранці встань, в часу в 7, підійди до цієї ямки, таке враження, що туди хтось налив води. Буквально через 2-3 години там буде суха земля. Тобто надзвичайно інтенсивно випаровується волога з ґрунту. Розумієте? І тому то все те, що ми спалюємо, що ми, так сказати, робимо наче в собі красоту, ми ужасно себе ставимо, давайте називаємо такий термін, заганяємо себе в печеру. Понімаєте? Тобто ми... Наносимо збитки. Да, ми себе показуємо не як гомо сапіес, а просто людина, яка втратила здоровий глузд. Тому що тільки таким чином ми, помінявши своє відношення до таких явищ, можемо покращити ситуацію. Панове, хто взагалі має фіксувати факти підпалів, спалювання сміття, листя і штрафувати наших громадян? У нашій державі законодавчо це покладено на державну екоінспекцію. Тобто право контролю, право покарання за застосовувати, да, стаття є в адміністративному кодексі, то що ми назвали штрафні санкції, це стаття 177, значить, і по неї, за цією статтею, мають право складати протоколи державна екологічна інспекція. Скажіть, будь ласка, а об'єднані територіальні громади, а чи не передбачено в них в статуті от такі самі підходи? Тому що мені кажеться, що ми самі бачимо саму ситуацію, розумієте? Наскільки я знаю, в Німеччині, опять-таки, за що купив, за те й продаю, да? От, що там же ж, не дай Бог, що скажімо, після 10 годин якийсь шум буде, там сусід буде щось там себе вести не так потрібно. Зразу відповідний дзвінок. Да, пане Володимире, я можу дати відповідь на ваше запитання. Значить, на сьогоднішній день, ну, у нас, на жаль, скажімо так, децентралізація і розвиток йде набагато швидше, ніж встигає за ним законодавство. Тобто у нас створені громади були, і єдиний на сьогоднішній день законодавчий акт – це закон про місцеве самоврядування, яким передбачено їхні там основні обов'язки і все інше. Значить, на сьогоднішній день нашою службою, Державною службою надзвичайної ситуації, розроблено зміни до Кодексу цивільного захисту, де ми вже визначили обов'язки, значить, і відповідальність у тих же самих органів місцевого самоврядування, тих же голів громад, за що вони повинні відповідати. І одним із пунктів там є дотримання вимог пожежної безпеки на своїх територіях. Тому що найбільша кількість, на жаль, на сьогоднішній день у тих пожеж, що ми фіксуємо, вони виникають на землях запасу сільських селищних рад. Значить, це та земля, яка не контрольована. Хтось йшов цигарку викинув, хтось сірника. Значить, і потім ці пожежі по травяному цьому настилу переходять до лісу. Значить, а якщо він вже заходить в ліс, то там його, якщо вчасно не зреагувати, то дуже-дуже тяжко його потім зупинити. І наслідки більше відповідно, да, і збитки. А все це повинно контролюватися в той громаді, тим керівником громади. І, скажімо так, виникло десь загоряння на його території, він несе відповідальність, і він повинен вжити всіх максимальних заходів, починаючи від той профілактичної бесіди, розмови, можливо, роботи, до створення відповідних підрозділів там місцевої пожежної охорони. Тобто це ці бойові підрозділи, які, ви пам'ятаєте, колись в ті радянські часи було в кожному селі стояла, як так, пожежна сторожова охорона. Yeah. Да, в кожному селі їх було на Житомирській області 626 таких підрозділів. На сьогоднішній день їх залишилось, вони вже називаються місцева пожежна охорона, тобто вони на балансі органів місцевого самоврядування, і їх тільки залишилось 19. І ми зараз намагаємося до кожного голови громади достукатись, значить, донести то, що створіть собі такий пожежний підрозділ, 3-4 чоловіка, і він може бути, скажімо так, подати перший той ствол, загасити ту траву, попередити. І, да, попередити це розповсюдження і не призведе до таких наслідків, як трапилось воно останній випадок в Народівському районі. Що вам відомо про ситуацію в місті стосовно штрафів? Чи є у вас взагалі інформація? Чи штрафують хоч когось? Наскільки я знаю, за непідтвердженою інформацією, я десь нещодавно почув,
Державною екологічною інспекцією в області складено близько 20 протоколів. Не знаю, скільки. Так, я сьогодні також читав цю інформацію. Так, але це, ми можемо звернутися, напевно, до екологічної інспекції. Так, але ми сьогодні з кількістю пожеж, перепрошую, яка виникла в цьому році, то я думаю, 20 протоколів. Це ніщо. Ми, до речі, запрошували начальника лінійного відділу комунального підприємства інспекція з благоустрою Олександра Круглого. На жаль, його немає в студії, тому немає кому задати ось ці конкретні запитання. Давайте перейдемо до такого питання саме про підпал сухої трави, адже у цьому році це просто пік, це, мабуть, найбільша проблема. Пане Володимире, яка шкода від підпалювання сухої трави? Є такий стереотип, що це сприяє родючості землі, попіл. Що ви можете сказати? Яка шкода від цього? Ви знаєте, я навіть не можу віднайти тих слів, де чітко указати цей рівень шкоди, яку ми завдаємо. Перш за все, ви правильно сказали, начебто так, получаємо, робимо краще. Но що саме основне в цьому плані? Що рослина, будемо говорити за природу, вона наскільки розумна, тому що вона дає, ця трава дає життя цілі інші плеяді самих комах, черв'ячкам, різні мікробіота ґрунту, розумієте? І от коли ми спалюємо траву, значить зразу ж ця температура ґрунту зовсім інша. Черв'як вже оттуда уйде, розумієте? І от коли буде достатня кількість рослинних, я вам хочу сказати слідуюче, я був в Закарпатті не так давно, то бачив, там також суха трава, там немає кому поїдати цю траву, да? Тому що нема тварин, все. От, сади там заростають, які там були колись колосні. Так, під цими рослинними рештками там вирує життя, розумієте? Йдеш по ньому, це просто, думаєш, який робиться запас, консервація поживних речовин. Ну там, і я в тих місцях, де я був, правда, я був, так сказати, на провесні, ну там не було цього. Можливо, там трошки по-іншому до цього відносяться. Но що хочу сказати, шановні друзі, що ми повинні тут віддати належне слідуюче. Одна справа – це коли суха трава, а друга – коли це сухі гілки, які заполоняють наші лісополоси, дорожні, будемо говорити так, придорожні траси, от, то тут питання стоїть зовсім інше, розумієте? Тому що воно настільки ставить, як кажуть, взаємозв'язок одне з одним, що навіть трудно передати словами. Тому то ми повинні чітко усвоїти одну просту істину, що природа, яка дала росту тому чи іншому рослинному об'єкті, з часом від основний закон природи дати потомство. Дають потомство, самі відмирають для того, щоб потім продовжити саме життя. І тому то особлива небезпека при спалюванні, те, що ми позбавляємо фрагментів або запасів живлення ґрунтову біоту, раз. І по-друге, що ми надзвичайно концентруємо велику кількість радіонуклідів в нашій зоні, як має на увазі ті, де радіоактивно небезпечні регіони. І що саме інше, дуже важливе, розумієте, сам факт, що ми цим самим навіть не представляємо, що там вже в цій траві знаходяться інші шкідливі пластмаси і тому подібне. І речовини, які, от я не буду повторяти пана Руслана, який чітко сказав, що дійсно, що такі утворюються компоненти, що практично попадаючи в організм людини, вони стають, ну, просто в порівнянні з тими ядами, про яких ми знали, то це іще ні в які рамки не йдуть. І от що саме страшне, що ми тут говоримо за інші проблеми, за стан здоров'я, воно все накаплюється саме по такій маленькій одній, як кажуть, крупинці, і ми маємо отакий результат, який ми маємо на сьогоднішній день. Давайте подивимось, у нас є відеоряд, яку шкоду завдає випалювання трави тваринам. Будь ласка, включіть, а ви будете коментувати. Що розповідають ваші співробітники? Чи траплялися їм такі випадки? Да, наглядно. Можна оцінити, наприклад, матеріальну шкоду в якійсь в грошовій величині, але ми не можемо оцінити моральну частину того, що ми бачимо на цих фото. Скільки знищено, скільки би ці тварини дали потомства.
І порушується біологічний ланцюжок харчовий, коли спалюється листя, коли спалюється трава. Також знищуються і комахи різні, які так само їжею для певних видів тварин, птахів і таке інше. Тобто шкода неоцінена, і дійсно порахувати можна, так, я повторюся, що можна в якусь фізичну величину викласти цифри, але то будуть сухі цифри, а дійсно шкода сама від цього, ну, вона надзвичайно величезна, і результатом будуть, мабуть, і ті хвороби, які колись будуть в людей. Які вже виникають на сьогоднішній день. Да. Тобто виділити можна декілька груп проблем, які виникають. Тобто люди не розуміють, що замість користі для своєї ділянки вони роблять величезну шкоду. Увімкніть, будь ласка, відеоряд, який стосується підпалу трави, а я зачитаю деяку інформацію. Ось через підпали трави гине вся корисна мікрофлора ґрунту, в тому числі і та, яка допомагає рослинам протистояти хворобам. На відновлення потрібен час найцінніший навесні, коли рослини набирають сили. І ось саме науковці зазначають, що трава та ж зелена, вона гине і залишаються лише найсильніші з рослин, тобто зазвичай це є бур'яни. Також ми побачили, що просто горять тварини і за словами науковців, до одного виду рослин прив'язані приблизно 20 видів комах. Хто харчується цими рослинами, інші серед них мешкають. І якщо в пожежі гине рослина, то гинуть і комахи. Ось такий просто комплекс проблем, який виникає при палінні трави. Що ще можна додати, пане Володимире? Я хочу сказати, ми всі являємося свідками, коли на наших трояндах при садибній ділянці багато є комах, то й появляється тля. І от що саме цікаво, що ми думаємо, що комахи там шкодять трояндам. Нічого подібного. Комахи з великим задоволенням наближаються до попелиці, і вона виділяє відповідну речовину, яка є надзвичайно великою поживою для самих комах. Зумієте? Тобто, от такі самі моменти, тут можна вже говорити, це тема для іншої розмови. Но хочу сказати одне, що саме в самій траві комахи знаходять житло для себе. Вони будують, вони там живуть, вони там розмножаються. Я не буду вдаватися в далеку історію, но згадаю свої шкільні роки, коли ми пасли корови, коли джмелів було настільки на Чуднівщині, скільки було на полях, що ми просто їх ловили, і для нас не було проблеми, значить, що навіть робили такі, теж такі не зовсім такі приємні, так сказати, спогади, коли одриваєш його, і там горошина меду, да, і ти ласуєш цим медом, розумієте? Тобто зараз побачити джмеля, який живе саме в таких умовах, практично неможливо. Тому-то мені кажеться, що сама природа, вона настільки може себе вилікувати, тільки як зараз ми говоримо одне просте питання, як можна людину обмежити, щоб вона не втручалася в цей процес. І якщо вона зрозуміє свою роль, що вона буде допомагати рослині, не втручаючись в її такі ганебні вчинки, ото було б найкраще, як кажуть, екзамен. А люди не розуміють цього. Люди на зауваження, вони починають реагувати агресією. А яка шкода від оцього диму, що утворюється при спалюванні трави, листя, сміття? Виділяється десятки кілограмів шкідливих речовин. Всі ті шкідливі речовини, які осіли від автомобільного транспорту, там, від різних, я не знаю, там, хімічних операцій, можливо, обробляння полів, значить, вони всі осідають на цьому листі. І коли йде процес згорання, значить, воно все переходить в цей дим. Ну, як сказав Володимир, да, емігрує, можливо, з одної території в іншу територію. Ось є в моїй пам'яті помітка, що з однієї тони спаленого сміття виділяється понад 30 кілограм небезпечних сполук у повітря. До їх складу входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка, звичайно ж, канцерогенових сполук, які так шкодять
Нам усім. Що робити, якщо побачили, що сусід займається ось такими злодіяннями? Чи можна кудись якщо повідомити? Якщо не можна достукатися до його свідомості, тому треба фіксувати. По-перше, зафіксувати факт, на мою думку, зафіксувати. Фото чи відео? І фото, і відео усіма доступними засобами. І одразу викликати поліцію. І наполегливо викликати, і дочекатися приїзду, і пояснити, дати пояснення. І тільки так, коли людина один одного почне контролювати за дотриманням всіх правил поведінки і на природі, і в лісі, і в особистому житті. Тому тільки тоді ми зможемо навести якийсь лад, або хоча б наблизити тому, нас до якогось порядку, до якоїсь природи. Я вас повністю підтримую, тому що навіть до кожного двору представити одного інспектора, розумієте? Він все одно, тому що інспектор піде в цей час додому, або що зразу, розумієте, той час зробить. Ні, навіть якщо ми інспектуємо, там, чи інспектор буде проходити населеним пунктом, то всі зачекають, коли він пройде, і почнуть випалювати. Да. Тобто тільки таким способом, то є взаємний контроль, щоб сусід сусіда поважав, щоб знали, що робити. Тому що один запалив, той вже швидко ховається в хату, а потім почекає тобі на солю, я завтра теж буде дим. Яка у людей є альтернатива спалення цього органічного непотребу? Що з ним потрібно робити? Тільки компостування. Будь ласка, згрібайте, складайте. Зараз особливо листя, яке у вас там на асфальті нападало. Будь ласка, і в мішки. У мене є прекрасні фільми відзняті, коли я сам це все робив. Показував на ранок на телеканалі «Житомир». От. І що саме цікаво, що навіть зараз висаджувати будемо розсаду, накривайте шар листя цю територію, потім посадіть туди розсаду капусти, помідора і баклажана, перці, що вирощуєте, будь ласка, поливайте, і під цим листям буде прекрасно утворюватись волога, прекрасний мікроклімат. І зберігатися. Зберігатися буде. І помідори, які ми любимо підв'язувати, розумієте, вони їх підв'язувати не потрібно буде, тому що 10-сантиметровий шар рослинних рештків, я думаю, що насіння бур'янів і понятно, що дуже сьогодні потрібно. Я мова йде тільки за листя, за ту солому, за те сіно, яку впевнений, що там насіння бур'янів немає. Тоді буде прекрасне трав'яне ложе, той помідор дозріваючий буде лягати на цю солому, нічого він не буде гнить, не буде він пошкоджувати шкідниками, і ми будемо мати прекрасну, хорошу продукцію і зберігаючи саму нашу природу. Є, до речі, гарний приклад селища Волоське, староста якого був у нас в ефірі, і у них в селі роздали жителям безкоштовні ємності для компостування. Провели інформаційну кампанію, і ось абсолютно безкоштовно люди отримали ось такі урни для компостування. Чудово, також чудово. Там введено така ініціатива, обов'язково штрафують за спалювання сміття, листя, іншого непотребу. І якщо людина побачила, зафіксувала цей факт, вона телефонує, повідомляє, і їй за оце повідомлення 250 гривень це чудово. На рахунок мобільного телефону. Це як спрацює. Вважаєте, в Житомирі прекрасна це реально ідея. Зробити? Дуже реально. Так. Давайте спробуємо запустити. Да. Все, що залежно від нас, ми все виконуємо. Це дуже прекрасна річ. Тому що закінчується ефірний час, я вам даю по 30 секунд на підсумки, особливо у нас зараз буде період, коли усі люди відправляться на природу, в ліси почнуть готувати смачний шашлик, тому вам буквально по 20 секунд підсумки і поради нашим людям. Пане Руслане. Я хотів би звернутися до всіх людей, які мають наміри відпочити в лісі. Звичайно ж, відпочинок у лісу супроводжується і приготуванням якоїсь страви, і нікуди від цього не подінешся. І якщо навіть уже таке є величезне, непереборне бажання розпалити невелике вогнище для приготування того шашлику, то просто не будьте байдужими. Загасіть після себе, візьміть з собою посуд, візьміть з собою тару, в яку ви можете положити потім всі продукти своєї життєдіяльності на природі. Після відпочинку, щоб забрати сміття, яке утворилося в результаті відпочинку з собою і викинути його. Дякую, пане Олег. Я хочу звернутися до всіх громадян і сказати, у нас тільки розпочинається пожежонебезпечний період, він буде тривати аж до кінця осені. Тому ми закликаємо, будуть періоди, коли там п'ятий рівень небезпеки, утриматись від розпалювання багаття в лісі, по першу чергу. Спалювання сухої трави, іншої рослинності, особливо це у вітряну погоду, тому що це горіння не контрольоване. Дякуємо. Пане Володимире, два слова буквально закінчився ефірний час. Я хочу сказати, що люди добрі,
дивіться за природою, не шкодьте її, тому що саме тільки гармонія з природою – це наше благополуччя. Я вам дякую. Це була відкрита студія у прямому ефірі на телеканалі СК1. Будьте розумними, не паліть траву, це просто безглуздо. До побачення.